Вітаю. Тема заняття – періоди розвитку багатоклітинних організмів, ембріональний період. Ми розглянемо з вами, що таке онтогенез, які етапи онтогенезу, що таке дроблення, як утворюється бластула, як відбувається гаструляція, формуються тканини та органи, і також коротко зупинимося на ембріональному періоді у квіткових рослин. Онтогенез – це індивідуальний розвиток організму, розвиток особини від зародження, переважно від запліднення, до завершення життя або до нового поділу. Періоди онтогенезу виділяємо саме такі. Передусім ембріональний або зародковий період – це період від запліднення до народження. Далі – постембріональний період, який відбувається від народження вже до смерті організму. Ембріональний період – дуже важливий етап життя організму, тому що саме в цей період формуються усі тканини і органи, і дійсно починається формування нового організму. Перш за все, він починається дробленням зиготи. Ви розумієте, що зигота – це одна клітина, яка поєднала генетичний матеріал двох організмів. Зигота є диплоїдною, і у неї переважно є великий цитоплазматичний об'єм і малий об'єм ядра. Зигота ділиться, і при цьому об'єм цитоплазми не збільшується. Тому процес поділу зиготи називається дробленням, тому що клітини стають все дрібнішими і дрібнішими. В результаті утворюються бластомери, і з бластомерів з часом утворюється морла. Морла – це ранній етап розвитку зародка, який складений багатьма бластомерами, але всередині ще немає порожнини. Ось ви бачите період двох бластомерів, чотирьох бластомерів, восьми бластомерів. Ось воно – утворення морли. І період інтерфази між поділами при дробленні досить короткий. Бластомери не встигають вирости, і таким чином вони стають дрібнішими. Дробіння може бути повним і неповним, залежно від кількості поживних речовин у яйці. У яйцеклітині. Ви розумієте, якщо зигота має великий запас поживних речовин, як у птахів, адже жовток, який ми бачимо у яйці птаха, це є одна велика зигота. І вона не ділиться повністю, ділиться лише частково, так, щоб відбувався поділ ядра. Такий поділ називається неповним. У людини ж, в більшості савців, поділ зиготи є повним, тому що відбувається повний поділ цитоплазми. В результаті дробіння утворюється спочатку морла, а далі бластула. Бластула відрізняється від морли тим, що вона має всередині порожнину. Ця порожнина називається бластоцель. І сам шар клітини називається бластодермою. Тобто бластула – це є одношаровий зародок. Далі відбувається процес утворення двошарового зародка або гаструляція. Ось ви бачите бластула, в якої є всередині порожнина. Відбувається вгинання, і частина клітин занурюється всередину, утворюючи внутрішній шар або ентодерму. Ось ця область вгинання внутрішнього шару називається бластопором або первинним ротом. Способи гаструляції розрізняють чотири таких способи – інвагінація або вгинання, імміграція, розшарування і обростання. І в процесі гаструляції формуються два зародкові листки – ектодерма – зовнішній шар і ентодерма – внутрішній шар. На цьому рисунку показано, як відбувається саме інвагінація. Ви бачите, що ось бластула, частина бластули вгинається всередину і утворює внутрішній шар, утворюється ентодерма. Можливі інші варіанти, наприклад, розшарування. При розшаруванні кожна клітина, кожен бластомер ділиться на два поперечним поділом і утворюється два шари – ектодерма і ентодерма. Також можливий такий варіант, як імміграція. Окремі клітини, окремі бластомери, окремі клітини цього зовнішнього шару мігрують всередину, утворюючи внутрішній шар або ентодерм. Тепер розглянемо, що ж відбувається далі. Після того, як сформована гаструла, яка містить екто і ентодерм, відбувається формування середнього шару або мезодерми. Окремі клітини екто і ентодерм мігрують всередину, утворюючи ось цей третій зародковий листок або мезодерм. Далі в хордових тварин формується хорда і починає формуватися нервова трубка. Ось саме на верхній частині над хордою утворюється особлива частина, виділяється саме нервова пластинка, з якої далі відбуваються цікаві перетворення. Ви бачите, як нервова пластинка заглиблюється, ще більше заглиблюється всередині, кінці кінців змикаються. Тобто краї нервових складок змикаються. І таким чином ми маємо формування нервової трубки. Ви знаєте, що нервова система у всіх хордових, вона є трубчастою. І саме нервова трубка формується із зовнішнього шару ектодерми, з верхньої частини її. Ось це вже той ембріон, який ми називаємо нейролою. Саме в нейроли є три осьові органи – нервова трубка,
хорда і первинна кишка. І вони мають бути розміщені саме так. У птахів, наприклад, у курей, оці три осьові органи вже формуються на четвертий день ембріонального розвитку. У людини формуються практично відразу після імплантації. І таким чином ці три осьові органи є ключовими в подальшому формуванні організму. Ви бачите, що тут голубим кольором позначено ектодерма, нервова трубка формується саме з неї. Жовтим кольором позначено ентодерма, яка сформує перш за все кишечник і органи травлення. І ось червоним кольором позначено мезодерма. Із різних зародкових листків формуються різні органи. З ектодерми формується передусім епідерміс шкіри, епітелій ротової порожнини прямої кишки і нервова система. Вся нервова тканина сформована саме із цієї нервової трубки і нервових гребенів, які утворені з ектодерми. Тепер з мезодерми формується більшість органів. Це і хрящова, і кісткова тканина, тобто скелет, м'язи, кровоносна лімфатична система, дерма, тобто уже другий шар шкіри, нирки, частково формуються статеві органи. І більшість органів сформовані саме з мезодерми. Що ж формується з ентодерми, з внутрішнього шару? Ви розумієте, що саме з нього має бути сформована травна система, і у хордових формуються органи дихання. Тому що органи дихання, самі от легені, вони утворюються як виріст з травоходу. І епітелій легень, альвеоли, складені клітинами, які беруть свій початок саме з ентодерми. Які ж процеси відбуваються в ембріогенезі? Звичайно, відбувається поділ клітин. Крім поділу, відбувається їхній ріст. І відбувається диференціація і спеціалізація клітин. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що диференціація і спеціалізація клітин відбувається саме за рахунок різноманітної експресії генів у клітинах різних типів. Тому що геном усіх клітин зародка однаковий, але експресія генів різна. І саме генетичний вплив на формування клітин має ця диференційована експресія генів у ембріона. Важливу роль відіграє міграція клітин, адже частина клітин мігрує, проходить досить великий шлях по організму. Наприклад, внутрішній шар наднирників, мозковий шар, він формується з клітин нервового гребеня, які розміщені біля нервової трубки. І міграція клітин – дуже важливий процес у ембріогенезі. І важливим процесом є апоптоз – це запрограмована загибель клітин. Адже спочатку формується кінцівка лише як брунка. Тобто долоня вона формується як суцільна брунка. І саме шляхом апоптозу формуються пальці, формуються проміжки між пальцями. В людини, наприклад, формується кілька додаткових хвостових хребців, але вони зникають в процесі ембріогенезу. Тобто процеси апоптозу надзвичайно важливі у ембріогенезі. І важливим процесом є ембріональна індукція. Ембріональна індукція – це взаємний вплив різних частин зародка при ембріогенезі. Це явище було відкрите в 20 столітті Хансом Шпеменом, дійсно, за допомогою експериментальних методів. Ось якщо ми уявимо, що це ембріон, деякі клітини є індукторами. Навіть не клітини, а фрагменти ембріона. Вони виділяють специфічні речовини, які стимулюють той чи інші клітини до формування тих чи інших органів. Наприклад, ось індуктори, які розміщені саме так, і вони будуть стимулювати утворення кінцівок. Якщо ж експериментально помістити індуктор у неприроднє місце, він теж буде стимулювати утворення кінцівок. Проводили експерименти із розвитком річкового рака. Залежно від того, куди поміщали індуктори кінцівок, могли сформуватися на головному відділі тіла, могли сформуватися додаткові очі. На грудному відділі тіла формувалися додаткові кінцівки. Індуктори відіграють надзвичайно важливу роль в процесі формування органів. І важливу роль у ембріогенезі відіграють зародкові оболонки. У ссавці ми розрізняємо першу зародкову оболонку трофобласт, який забезпечує імплантацію в стінку матки, амніон – водна оболонка, яка забезпечує, створює умови для розвитку плоду, хоріон – ворсинчаста оболонка, яка бере участь у утворенні плаценти і вживленні плоду, і алантоїс, який важливий в утворенні пуповини, а в птахів і в плазуні відіграє важливу роль в накопиченні продуктів обміну, адже куди подіти їх з яйця, і вони накопичуються саме в алантоїсі, і вже потім після ембріонального розвитку будуть, скажімо, міститися поза організмом. І дуже коротко зупинимося на ембріональному розвитку в кіткових рослин. Адже нам здається, що ембріональний період властивий тільки тваринам. А у рослин він теж є. І це період формування насінини. Ембріональний період у кіткових рослин відбувається в насінному зачатку. Із зоготи формується зародок насінини. Зародок складається із зародкового корінця, брунички, сім'ядоли і підсім'ядольного коліна.
Із запліднення центральної клітини формується ендосперм. Це той триплоїдний запас поживних речовин, який і буде відігравати важливу роль або в постембріональному періоді, або використовується для побудови сім'єдоль у багатьох дводольних рослин. Таким чином, ми розглянули з вами етапи онтогенезу і детально зупинилися на ембріональному періоді розвитку у тварин і рослин. Дякую за увагу!